Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати корисну страву ліниві варенички. Подаю я їх із цукром та зі сметанкою. А можна подавати з джемом або варенничком. Починаємо готувати. Беремо кисломолочний сир. У мене домашній творог. Тут 260 грамів. Розбиваю сюди одне велике яйце, додаю одну столову ложечку цукру з гіркою, додаю дрібку солі та додаю трошки ваніліну. Це все разом потрібно добре збити блендером. Усе добре збила до однорідної маси. Тепер сюди потрібно просіяти борошно. Борошна сюди додала 110 грамів. І вимішую липке тісто. Ось таке воно має бути. Поверхню столу потрібно притрусити борошном. І викладаю сюди наше тісто. Притрушую тісто зверху борошном. Тим часом поставила каструльку з водою на плиту нагріватися. Водичку підсолила. Тісто вимішую зараз. Потрібно його поділити на дві частинки. Одну відклали, іншу вимішуємо. З тіста поступово робимо ковбаску. Із цієї ковбаски вирізаємо ось такі частинки вареничків. Ножик змащуємо борошном, щоб до нього не прилипало наше тісто. І нарізаємо. Ось на такі частинки. Нарізаємо на невеликі частинки, тому що під час варки наші варенички будуть збільшуватися у об'ємі. Переходимо до вимішування другої частинки. Також з неї робимо ковбаску. Нарізаємо її. Тим часом водичка закипіла, і ми опускаємо сюди наші варенички обережно. І одразу потрібно перемішувати, для того, щоб варенички не приставали до дна каструльки. Чекаємо, поки вони спливуть. Варенички сплили, варимо їх 2 хвилинки. Засікаємо час. Поки киплять наші варенички, на тарілочку поклала вершкове масло. Пройшло 2 хвилинки, варенички готові. Викладаємо їх у мисочку із маслом. Перемішуємо. Нам смакує ця страва зі сметанкою. Можна також подавати із вареничком або джемом.
Приготуйте за моїм рецептом. Це дуже легко, просто і смачно.